Шановні друзі, я професор кафедри акушерства и гинекологии номер 1 Вінницького национального медичного університету Процепка Александр. Маю честь вас запросити на сучасну освітню онлайн-платформу MedVoice. 19 серпня о 16 годині відбудеться черговий курс, онлайн-курс, присвячений міомам матки. Тему розкриють Косей Наталія, розповість про емболізацію маткових артерій. Александр Попков раскроет некоторые аспекты выбора методов лечения миомы. Ирина Карачарова расскажет про дещо оригинальную и новітню технологию безоперационного лечения. Та мой доклад присвячен шейковым миомам. По закінченню вы отримаєте сертификат с 10 баллами БПР. Детальную информацию и условия участия шукайте за посиланням. Сподіваюсь на вашу активную участь. На все добре, до встречи!